Чернівці водоканал заборгував суму у понад 70 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. А відтак комунальному підприємству вимушені обмежити електропостачання. Тролейбусне управління теж попереджає про те, що залишається без електропостачання з 8 лютого через борги. Хто винен у тому, що чернівчани можуть залишитися без води і громадського транспорту вже з наступного тижня? І що робить місцева влада, аби врегулювати ситуацію, говоримо в нашій студії заступником Чернівецького міського голови Володимиром С. Діком, чому склалася така критична ситуація з боргами? Пам'ятаємо, торік ми з вами теж зустрічалися на початку року, коли мовою, скажімо так, шантажу, мовою ультиматумів розмовляло Чернівці Обленерго, Чернівці водоканалом Цьогоріч що сталося цьогоріч. Ситуація продовжується, і насправді вона ще стала більш гострою, оскільки борги лише накопичувались. І якщо ми візьмемо окремо в розрізі комунальних підприємств, у кожного є своя. Специфіка і е, свої боргові навантаження, зокрема, якщо вчинці теплокомуненерго ми говоримо, то згідно постанови кабінету міністрів, кошти, які надходять на рахунок, вони розщеплюються. І левова частка цих коштів, фактично 90 е, е, йде на рахунок Нафтогазу, за сплату за газ. Заробітна плата і інші платежі, вони йдуть залишковим принципом і тому. Фактично після сплати за газ і сплати заробітної плати підприємство вже одержує боргове зобов'язання, не маючи можливості фінансово сплачувати за електроенергію. На сьогоднішній час заборгованість Черносите покомуленерго складає більше 16 мільйонів гривень, але ну, певні поступки є зі сторони обленерго для реструктуризації цього боргу. Але принциповим є хоча б поточна оплата і частина погашення боргу. В чому справа? Немає коштів в бюджеті міської влади. На сьогоднішній час відсоток оплати за теплову енергію мешканцями нашого міста складає на рівні 46%. Це надзвичайно низький показник. Наскільки збідніло наше населення, і я впевнений, що більша кількість людей не сплачують не тому, що не хочуть, а тому що це надто дорого, не дивлячись на субсидії і пільги, які фактично. Хоч частково не підтримують комунальне підприємство, оскільки перераховується безпосередньо надавачу послуг ці, ця сума коштів, але відсоток оплати є дуже низький. І, звичайно, е, Нафтогаз і е, Чернівцігаз, Обленерго і інші підприємства, які надають послуги нашому комунальному підприємству, вони фактично вимагають оплату за, за надані послуги, за наданий товар, і для того, щоб виконати дані, е, дані свої зобов'язання. Необхідна фінансова підтримка даному комунальному підприємству на рахунок для того, щоб вони з нього могли перерахувати кошти надавачам послуг. Але кошти є в бюджеті міському? Звичайно, кошти є. Є програма фінансової підтримки, яка виносилась на сесію і раніше виносилась, але не була ну фактично була знята з розгляду. І на князя в четверг, депутати прийняли рішення про виділення фінансової підтримки чотирьом комунальним підприємствам, зокрема Ченці Теплокомуненерго і водоканалу. І, звичайно, обленерго, як надавач послуг з електроенергії, він цю інформацію одержує, цей меседж стосовно того, що гроші надійдуть найближчий час на комунальні підприємства, і по нашим з ними домовленостям вони забезпечать надання електроенергії нашим комунальним підприємствам. Нинішнього тижня з'явилася інформація про те, що з 8 лютого громадський транспорт може перестати перевозити людей через новже борги. Насправді, тариф на електроенергію для комунального транспорту зараз виріс вдвічі для тролейбусного управління. І е, тариф гривня 50 він вже давно є економічно необґрунтованим або заниженим, то при підвищенні тарифу на електроенергію на увазі для комунального підприємства, навіть за умови 3 гривні все рівно підприємство буде в меншій мірі, але збитковим. Тому, якщо ми. Не компенсуємо це з бюджету, а постійні компенсації комунальним підприємствам для бюджету це є утопічний напрямок розвитку, це не є розвиток, це є проїдання, яке не дозволить нам в наступному році, навіть не в наступному, навіть в поточному році, формувати якісь певні системні кроки для покращення системи громадського транспорту. Ми фактично ці гроші будемо проїдати. Тому мова йде про те, чи ми рухаємося непопулярним шляхом. Про Перегляд тарифів, чи ми закладаємо ці кошти в бюджет як фінансову підтримку комунального підприємства, але в будь-якому випадку виконувати свої зобов'язання перед обленерго треба з управління змушений. Інакше дійсно є ризик стосовно того, що. Підприємство може зупинитися. Відповідні листи ми вже одержують до Обиленерго, попереджувальні. Ви говорите про підвищення тарифів, про нерентабельність їхню. Але щоразу, коли мова йде про підвищення тарифів, знову ж надавачі послуг обґрунтовуються тим, що вони не є рентабельними. І якщо підвищити, то все стане добре. Але вкотре підвищуються тарифи, а якість не покращується ну, насправді, тариф це є оплата за певні товари чи послуги. Так і він може бути економічно грунтовний, коли покриває. Витрати на дану послугу, плюс рівень рентабельності, який дає можливість розвитку підприємства. Це так і є в бізнесі. Комунальні підприємства, ми чомусь до них відносимося як до підприємств, які повинні виживати постійно, не надаючи можливості якраз для розвитку. І якщо ми говоримо, наприклад, за водоканал, то єдиний шанс на розвиток цього підприємства це реалізація кредитної програми від банку Кефе. І е, передбачити в тарифі, наприклад, відсоток на розвиток підприємства, тоді тариф буде ще значно вищий. А цього ніхто не допустить, і у зв'язку з цим тариф вічно наздоганяє оці потреби, які є на рівні собівартості. Продукт, але кожного разу ми чуємо виправдання, ми чуємо пояснення від того чи іншого монополіста, тому що у нас монополісти надають послуги, що підвищення дасть їм перспективу і можливості на розвиток. Але ми не бачимо цього розвитку. Ну на сьогоднішній день я ще раз повторююся, будь-які підвищення тарифу це є тариф е, на грані виживання. Але хтось аналізовує, що входить в цей тариф, куди йдуть ці кошти, наскільки вони є рентабельними в комунальних підприємствах тому, що чимало експертів говорять про те, що комунальні підприємства це як чорна діра, куди йдуть гроші, ніхто не може проконтролювати. Насправді ну, насправді так воно і є, і я неодноразово говорив, ініціював фактично проведення аудиту на основних комунальних підприємствах і є підтримка депутатського корпусу. Я думаю, що ми будемо це передбачати вже і в 2017 році. Але е, комунальні підприємства, які у нас ідуть по іноземним програмам, програмам кредитування. Ці програми вже передбачають проведення аудиту, тому тут ми можемо заощадити бюджетні кошти за рахунок коштів інвестора або за рахунок кредитора. Що стосується, наприклад, водоканала, у нас є величезна проблема це втрати у системі. Норма втрат це 30%, які передбачені в тариф, які дозволяє НКРЄ. Фактичні втрати нашого водоканалу – каналу 60%. Досить часто ми бачимо аварійні ситуації на наших вулицях, витоки води, і зрештою, ми всі розуміємо, що це ми за це платимо. Звичайно, у нас в цьому напрямку для зменшення втрат вже певні кроки зроблені, і найближчий час будуть ще додаткові кроки. Зокрема. Закуплене обладнання, яке дозволяє визначати місце прориву, тобто це дозволяє більш оперативно вивчати і ліквідовувати наслідки. Друге, зараз, знову ж таки, про проєкт, про який я говорив в КФЕ, передбачена заміна мереж, які є найбільш зношені, і встановлення на контрольних точках датчиків пониження тиску, які будуть оперативно подавати сигнал про витоки. А також заміна обладнання на водозаборах наших для. На енергозаощаджуючи, які дозволить зекономити в електроенергії. Зокрема, наприклад, за останній рік я хочу відзначити, що у нас зменшення втрат до на 8%. Тобто, ми вже ну звичайно при розмірі 60% можливо так не відчувається, але 8% це є досить непоганий крок, якщо вважати це за рік. Що може змінити роботу комунальних підприємств, які надають нам не завжди якісні послуги? Що змінити? Ну мабуть, модернізація цих комунальних підприємств. І, звичайно, без залучення кредитних коштів своїми силами це розтягнеться на десятки років, і це фактично є неефективним. Споживачі можуть вплинути на якість роботи комунальних підприємств. Ми ж фактично є замовниками цих послуг, ми за них платимо. Фактично, так І, е, в чому можуть вплинути споживачі? Це долучення, наприклад, до якщо ми говоримо про теплокомуненерго е, встановлення індивідуальних теплових пунктів себе в будинку, тобто це е, прилади, які дозволяють регулювати подачу на теплоносій стільки тепла, скільки потрібно будинку. Таким чином дозволить збалансувати систему теплопостачання. І є програма на комітет вже її прийняв про дольову участь мешканців співвласників будинків, в тому числі і будинків, які в яких не створено ОСББ жБК, дозволяє частину коштів компенсувати з міського бюджету на енергозберігаючі заходи. Оце те, що де можуть заощадити мешканці нашого міста. Я вам дякую за розмову про те. Як можна заощадити кошти і яким чином нам з вами контролювати наші комунальні служби для того, аби вони нам надавали якісні послуги? Сьогодні в нашій студії ми говорили з заступником Чернівецького міського голови Володимиром Середюком.